Сумська міська 5-та клінічна лікарня отримала від благодійного фонду «Відкриті очі» операційний стіл. Річ унікальна, констатують хірурги 5-ї. Експертного класу, витримує велику вагу, має універсальний функціонал. Всі хірургії лікарні будуть ним користуватися, особливо при потребі проводити ексклюзивні втручання. Він може мати положення, хворий може зайняти яке завгодно на любі оперативні втручання, як ортопедичні, як нейрохірургічні, як хірургічні, урологічні і так далі. Це дуже важливо. Він може любі кути нахила мати, це дуже також важливо, як для хірурга, так і для пацієнта. Один з таких їх плюсів, що він повністю рентген прозорий, він карбоновий. У нас є також рентген прозорий стіл, але у нього, наприклад, ребра жорсткості поперечні, вони все одно металеві і десь, наприклад, на цій дозі, тобто коли там РХПГ там робиться чи якісь там втручання, вони заважають. В даному столі такої немає такого недоліку. Франківськ, Вінниця, Запоріжжя і Львів – Сумська лікарня в числі 5 регіонів України, куди благодійники поставили медичне обладнання. Стіл специфічним обладнанням, універсальний, ми його замовляли за кордоном, його робили нам під замовлення з таким специфічним, з такою специфічною комплектацією, і насправді це реально дуже класна річ. Подарунок неоціненний, говорить начальниця управління охорони здоров'я Олена Чумаченко. І зворотній зв'язок пішов саме від вдячного пацієнта 5-ї лікарні. Ми дуже вдячні всім, хто відгукнулися і допомагають нашим лікувальним закладам, бо це дійсно є дієвою, такою суттєвою допомогою, і яка відображається все-таки на якості надання медичних послуг. І, до речі, не завжди у нас буває благодійна допомога за рахунок того, що десь попрацювали всі ланки, а буває так, що пацієнти, які отримали в наших лікувальних закладах медичну допомогу, самі нам її залучають, як, власне, в цьому випадку і було. Бо це по ініціативі одного з пацієнтів, який лікувався саме в цій лікарні, і він допоміг нам, скажімо так, залучити саме цю благодійну допомогу до лікувального закладу. Начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко вручає благодійникам грамоти і сувеніри на згадку про зустріч. Акцентує, ця добра справа – старання айтішників. Сьогодні знову дякую айтішникам, зокрема компанії SoftServe, зокрема їхньому фонду «Відкриті очі», котрий працює з самого початку цієї війни, з 2014 року. Багато зроблено по медицині, зокрема ремо, мобілі, оснащення клінік тощо. Сьогодні ми відзначаємо знаку подію, коштовний, універсальний хірургічний стіл, котрий буде використовуватися для всіх профілів. Урологія, гінекологія, от всі профілі він буде закривати, і це дуже чудово. Стіл коштовний, там понад 100 тисяч доларів він вартує, і тут, як скромно виконуюча обов'язки директора відзначила, що це дуже потрібно, надасть нашим мешканцям більш якісну допомогу, і саме те, що в 5-й лікарні це відбувається, це також підкреслює і рівень самої лікарні, її профіль, її готовність, її кваліфікацію, її фахівців. І якщо вже потрапляти на операційний стіл, то принаймні на суперсучасний, який буде у велику підмогу класним хірургам.